Добрий вечір, мої підписники на це. Вирішили пройтись по магазину. О, ціни вам покажу на наше сальце. Нарізка готова, да? Ну, да. Такі в нас ціни на смаколики. Так, все буде добре. Ми любимо Україну. Це в сільпо. В сільпо зайшли. А вони ще з другої сторони. Ось, бачиш? М'яско, ковбаска. Все в готовому віді. Вон нарізки сирів смачних. Ось, бачиш? Ну, коротше, береш ковбаску, сам нарізаєш. А можна тут навіть попросити, тобі наріжуть. Получається, і все буде готово. Так же виходить. Ну, от, бачите, великий вибір ковбасок. Десь. Яка салями. Так, вона, кстати, вон, бачиш, по акції, її можна, кстати, і купити. Чи це 69,90? За 100 грам. За 100 грам, 690. Ого, дорого, так, такі ціни, космос. Це ми, та я зайшли як в музей. Як в музей? Да, ціни посні. Музей, музей розкоші. Да, о, пішли, ось сюди ми йшли. Зараз ми вам покажемо ціни на алкоголі. Кстати, акції, поки акції можна брати. До Нового року залишилось зовсім небагато. Хто на іграшки дивиться, а хто на бухлішко. Бачите, як красиво. Хочете ціни? Вон навіть ціни можу вам, все можу тут показати, що тут знаходиться. Великий вибір напідків. Час. Хто пішов? Зараз ми щось підберемо. Нам нужен лікерчик. По акції. О, вон, дивіться, яка здорова бутилка. 6249. Ого, дорого. Капец. Це просто капец. Я ж розтірялася.